Дякую, ще дні не закінчився, це тільки потім. Ми потім прийдемо, потім. В настоящее время украинская армия продвигается в направлении населенных пунктов Новая Басань и Любич, освобожденных от российских оккупантов. Местные жители встречают украинских солдат со слезами радости. Как у вас стали? Берите, пожалуйста. Дякую, ще дні не закінчився, це тільки потім. Ми потім прийдемо, потім. Це ще перший захід, напевно, ще будемо ще виходити і заходити. На Жигулях їздять, на Жигулях, п'яні, як я тікав. Там тільки Шамкату з пулемета прилетіло, двоє мальчиків.